Це кав'ярня в середмісті Хмельницького. Зі слів її керівника Артема Кучми, робота закладу залежить від стабільного постачання електроенергії. Серце нашого закладу – еспресо-машинка, не працює без електрики. Ну і всі інші пристрої теж – кавомолки, чайники, блендери – все не працює. Через пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури внаслідок російської атаки 22 березня живлення області відбувається за аварійними схемами, розповів технічний директор Хмельницького обленерго Олексій Філіпчук. На даний момент в періоди ранкового чи вечірнього максимуму ми здійснюємо контроль щодо максимального навантаження, яке може лінія пропустити. І в випадку, якщо ця величина перевищує нормовані показники, ми змушені вдаватися до мережевих обмежень. Тобто ми обмежуємо споживання шляхом відключення категорій споживачів, які не відносяться, перш за все, до об'єктів критичної інфраструктури. Для цього, зі слів Олексія Філіпчука, склали відповідні графіки, які відрізняються від графіків погодинних відключень двох минулих років. Вони відрізняються від графіків погодинних відключень тим, що попередній опально-зимовий період були обмеження, пов'язані з самим дефіцитом енергосистеми. І, відповідно, вводилась певна величина, яка обмежувала кількість споживання, і ми вже розраховували сам фізичний графік. На даний момент нам потрібно обмежуватись лише в період ранкового та вечірнього максимуму. Ця кав'ярня відкрилася в кінці минулого року, розповів її керівник. Нам пощастило, і поки ми працювали, блекаутів не було. Єдине, що останнім часом почали вимикати світло, і це негативно впливає на нашу роботу. Тепер, каже Артем Кучма, вирішують, як працювати в нових умовах. У нас є наш резервний генератор особистий вдома, але його не вистачає для кав'ярні, тому що еспресо-машинка бере багато електрики, вона трифазна на 4 кВт, і виходить, генератор просто не витягує потужність самої машинки. А окрім неї потрібно ще живити холодильники, вітрину і інші пристрої, тому думаємо про потужніший. Черг за генераторами на ринку непродовольчих товарів у Хмельницькому наразі немає, як і дефіциту самих пристроїв, розповів менеджер магазину техніки Олександр. Пік це був 22-й рік, кінець 22-го. То тоді чуть ли не билися, можна так сказати. Приходили, я забираю. Оцей той пік був. Після цього вже якби більше і немає такого піку. Ну, ще кінець минулого року, навіть не кінець, а десь так. Вересень місяць ще трошки продавалися, там до 5-6 генераторів могло бути на тиждень, але після цього зараз взагалі глухо з ними. Не вишукуються хмельничани в черги і за батарейками та ліхтариками, каже приватний підприємець Ігор. Стандартно ближче до сезону, допустимо, коли там сільгоспроботи починаються або рибалки, все таке відпочинок, то тоді більше. Ну. Це таке, це кожен рік таке. Не бачу сплесків, яких бось, ну, нема. О котрій і де вимикатимуть світло, можна подивитися на офіційному сайті Хмельницькобленерго. Графік, зі слів технічного директора, розробили на цей тиждень. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.